Якщо це економічно обґрунтовано, тобто це прораховано правильно, дійсно не вистачає коштів, звичайно, це має бути обґрунтовано завжди. Підняття чи наоборот. Я взагалі негативно відношусь до всього, що піднімається. Розумієте, треба починати зарплату, першу чергу, піднімати. Не знаю. Якщо треба піднімати, то хай піднімає. Тим більше ціни дуже маленькі на вивіз сміття. Там 17 гривень в місяць. Хто на субсидії, то матиме певні пільги і їх це не торкнеться. Сервіс має бути оплачений і він має бути якісний. Якщо це не якісний сервіс, значить за нього такі гроші не оправдані. Без коментарів. Як споживач, я можу сказати, повинні безкоштовно вивозити, але ж, наприклад, не хочу, щоб це сміття було десь звалено в непотрібному місці. Ну, мабуть, треба. Коли все здорожчується, то й мусить ціна підніматися. Навірно, нормально. Тобто ви готові платити більше? Согласен. Якщо будуть убирати, а якщо не будуть, то зачем платити більше? Якщо вони будуть краще вивозить це регулярніше, буде частіше, то в принципі може і нормально.